Представники усіх підрозділів управління ДСНС у Закарпатській області вишикувалися на площі Народній в Ужгороді для проведення урочистостей із нагоди Дня рятувальника. Зимою ви рятуєте лижників, літом ви рятуєте на наших горах туристів, які заблукали або, не дай Бог, собі підвернули ногу. Якщо йде пожежа, то ви витягуєте людей, а це надзвичайно важко зайти в пожежу. Вже людина має страх, природній інстинкт перед пожежею, перед вогнем, і, як відомо, у вогні броду немає. Тому дозвольте від депутатського корпусу подякувати вам за самовіддану службу, за ваші результати і за всі врятовані життя. Вашій небезпечній службі нових сил та натхнення. Свято вас! Чи в сім'ях був мир, злагода, благополуччя, Божої благодаті вам всім і всього-всього найкраще. Слова подяки ветеранам та вітання рятівникам краю з нагоди професійного свята лунали від імені голови ДСНС України Миколи Чечоткіна. Своїм фахом ви обрали надзвичайну шляхетну справу – оберігати людське життя та матеріальні цінності держави від нищівної вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Вдячність українського народу – це найвища оцінка нашої благородної праці. Продовжуючи героїчні традиції ветеранів, гідно виконує поставлені завдання. Щиро дякую всім за плідну співпрацю, високий професіоналізм, героїзм та мужність. Оплесками, новими присвоєними званнями та грамотами і подяками відзначили кращих рятувальників краю за відданість професії.